Вітаю вас в ефірі Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Прем'єр-міністр України Микола Азаров на засіданні Кабінету міністрів зобов'язав міністерства та відомства відповідально провести осінньо-зимовий період у народно-господарському комплексі. На колегії облдержадміністрації обговорили підсумки роботи господарського комплексу області та виконання обласного бюджету за 9 місяців поточного року. 30 жовтня минуло 130 років від дня народження Михайла Бойчука, відомого монументаліста, живописця, реставратора. У рідному селі Митця Романівці Теребовлянського району відбулися урочистості з нагоди знаменної дати. Прем'єр-міністр України Микола Азаров на засіданні Кабінету міністрів зобов'язав міністерства та відомства відповідальніше готуватися до осінньо-зимового періоду. За словами глави уряду, оскільки в Україну вже прийшла справжня осінь із дощами, вітрами, похолоданням і нічними заморозками, то відповідно всі об'єкти в населених пунктах мають бути 100% до цього підготовлені. Кілька міністерств і відомств вже звітували на наших засіданнях, що підготовка до осінньо-зимового періоду вже майже завершена. Але я вже говорив і підкреслюю, ніяких майже у нас бути не повинно. Не підготовку до холодів треба активізувати, а її завершення взагалі. В 7 областях середньодобова температура знизилась до плюс 8 градусів і нижче. Розпочалось підключення опалення лікарень, поліклінік, дитсадків та шкіл. Ще раз попереджую. Це ті об'єкти, які повинні отримати тепло вчасно і в повному обсязі. Не менш важливо запуск систем централізованого та індивідуального опалення на інших об'єктах. На жаль, поодинокі випадки, коли при підключенні житлового будинку виявляється, що підготовка до опалювального сезону проходила формально, вже з'явились в засобах масової інформації. Ми вдячні за висвітлення таких фактів. На них, шановні міністри та керівники всіх рівнів, повинні реагувати оперативно та швидко інформувати засоби масової інформації, і ми розраховуємо, що вони будуть донесені до громадян. Цей зворотний зв'язок для нас надзвичайно важливий. Згадати історію закликають у Міжнародному фонді «Єдиний світ». Голова правління фонду Едуард Прутнік та голова Державного архіву України Ольга Гінзбург підписали угоду про партнерство та співробітництво у справі збереження історичної пам'яті та вивчення реформаторської спадщини Петра Столипіна. Відзначають велике значення цієї постаті для соціально-економічного розвитку України. Що стало приводом для підписання такої угоди, знають наші журналісти. Відновити у Києві зруйнований у 1917 році пам'ятник Петру Столипіну – такою була ініціатива Міжнародного фонду «Єдиний світ». Утім, пізніше дійшли висновку, що цього замало. Голова правління фонду Едуард Прутнік каже, вирішили відновлювати не лише пам'ятник, а пам'ять про відомого реформатора. Особливо відзначає роль столипінських реформ для соціально-економічного розвитку України та необхідність їх вивчення сьогодні для сучасного ефективного реформування країни. Сотрудничество с архивной службой даст нам возможность поднять доселе неизвестные документы для того, чтобы ознакомить с ними студенчество, ознакомить население страны и создать буклет, который стал бы в основе неким фундаментом пропаганды его социально-экономических реформ. То на базе фонда «Единый мир» мы учредили международную премию за реформаторские идеи, плюс электронная библиотека Петра Аркадьевича Столыпина, ну и так далее. То есть довольно широкий спектр деятельности, который планирует проводить фонд «Единый мир». В архівній службі показали унікальні документи, присвячені прем'єру-реформатору і його перебуванню у Києві. Серед них і перше повідомлення поліції про замах у міському театрі. Перший документ датується 2 березня 1911 року. Це рапорт пристави Старокиївської дільниці Тюріна київському поліцмейстеру про замах на життя Петра Аркадія Столипіна. Плани про співпрацю фонд «Єдиний світ» та Державна архівна служба скріпили угодою. У рамках такого партнерства планують провести низку культурно-освітніх заходів. Зокрема, 27 листопада відкриють виставку, де представлять досі невідомі архівні матеріали, пов'язані із діяльністю та життям Петра Столипіна.
що ми зараз готуємо виставку. Ми зараз будемо шукати креслення пам'ятнику Столипину. Вони в нас є, ми їх зберемо до кучі. Потім будемо видавати книгу або книгу, яка буде базуватися на документах уже архіву українського, не російських. І в тому числі ми будемо використовувати позицію України, що вона мала від цього, які вона мала від цього свої якісь здобутки. Тож експозиція, присвячена діяльності реформатора Петра Столипіна, розпочне свою роботу наприкінці листопада у приміщенні Столичного державного архіву музею літератури та мистецтва на Софіївській площі. Сьогодні станом на 17 годину по Україні уже опрацьовано майже 99% протоколів. За даними ЦВК, по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу лідирує партія регіонів, яка поки що набрала 30,14%. Другою стала політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 25,42%. Третя у списку політична партія «Удар» набрала 13,90% голосів. Комуністична партія України на четвертому місці. За неї проголосували 13,22% виборців. П'яте місце посіла політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за яку проголосували 10,40% виборців. Станом на 17 годину за підрахунком голосів виборців в межах одномандатних виборчих округів з Тернопільщини до Верховної Ради України проходять Олексій Кайда, представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представник цієї ж партії Михайло Головко, від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Володимир Бойко, Михайло Апостол та Іван Стойко. Про підсумки роботи господарського комплексу області та виконання обласного бюджету за 9 місяців поточного року йшлося на колегії облдержадміністрації. Обговорили також програму розвитку туризму Тернопільщини та виконання в області закону про свободу совісті та релігійні організації. Загалом промисловість краю показує кращі результати у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Протягом першого півріччя в економіку області залучено понад мільярд гривень інвестицій, що на 41% більше порівняно з минулим роком. На 17% зросла зарплата, підвищилися обороти торгівлі. Найбільший приріст економіці дає сільське господарство. Обсяги виробництва у цій галузі зросли на 5%. Валовий збір зернових та зернобобових культур склав 1,6 мільйонів тонн зерна, що на 14% більше, ніж у минулому році. У тваринницькій галузі у звітному періоді досягнуто зростання поголів'я великої рогатої худоби у агропідприємствах на 8,4%, в тому числі корів на 8,2%, збільшено виробництво м'яса на 1,7%, молока на 17% і яєць на 22%. Порівняно із загальним зростанням економіки, найнижчі показники виробництва фіксують у Збаразькому, Козівському, Бучацькому та Бережанському районах. 682 мільйони гривень доходів отримали місцеві бюджети. В той час, коли 80% рад перевиконали планові показники, 66 місцевих рад показали невиконання плану. В основному це Валентин Анатонович, 11,8, майже 12 мільйонів, це місто Тернопіль, що сказав Сергій Віталійович, невиконання податку з доходів фізичних осіб. В зв'язку з цим обласний бюджет вже недоотримав 3,9 мільйона гривень доходів планових. Є загроза на виконання обласного бюджету за доходами, оскільки ми залежимо від міста на 25% відрахування до обласного бюджету. І може бути недофінансування видатків. Надіємося, що таке не станеться, і ми видатки профінансуємо в повному обсязі. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян дав завдання представникам управлінь обласної і районних адміністрацій поліпшити роботу. Ми маємо приділити сьогодні ще раз в розрізі кожної території вузькі місця, виходячи з того, що ми можемо конкретно зробити, щоб в дальнішому перспективі тут же не вдалекі, а в перспективі такій близькій, нарощувати виробництво, створювати додаткові робочі місця, а звідси і піднімати рівень заробітної плати і, знову ж таки, надходження до бюджетів. Трансляцію веб-камер з виборчих дільниць дивилось півмільйона українців. За підсумками проведення виборів на 20 годину 28 жовтня на порталі «Вибори 2012.gov.ua» зареєструвалося 500 тисяч користувачів. Трансляція велася з 99% виборчих дільниць, що перевищило технологічні вимоги до проєкту. Як і очікувалося, лише 1% виборчих дільниць працював у режимі відеофіксації зображення без трансляції, що обумовлено технічною неможливістю підключення цих точок
карточок до засобів зв'язку. Організатори процесу пояснили, що усі записи з камер зберігатимуться у центрі обробки даних протягом року з дня закінчення виборів, повідомляє сайт «Уніан». Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян підписав розпорядження про виділення з резервного фонду обласного бюджету коштів у сумі 40 тисяч гривень для закупівлі будматеріалів на проведення першочергових аварійно-відновлювальних робіт у храмі преподобного Онуфрія Великого села Рукомиш Бучацького району. Нагадаємо, що споруда церкви постраждала внаслідок суву скельної породи 30 липня 2012 року. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації доручено забезпечити цільове використання виділених коштів, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. І протягом тижня твори всесвітньо відомого скульптора Іоанна Георгія Пінзеля зі Львова повезуть експонувати до Лувру, повідомили у Львівській національній галереї мистецтв. Дати транспортування не розголошують через особливі заходи безпеки. Скульптури Пінзеля представлять на виставці у Парижі. Всього має бути 26 творів з Тернополя, 6 з Івано-Франківська та з музею Пінзеля у Львові 17. 30 жовтня минуло 130 років від дня народження Михайла Бойчука, відомого монументаліста, живописця, реставратора, графіка і педагога. У рідному селі Митця Романівці Теребовлянського району відбулися урочистості з нагоди знаменної дати, у яких взяли участь громадськість, відомі художники і мистецтвознавці з Тернополя, Львова та інших міст. Це сьогодні ім'я Михайла Бойчука повернулося до нас із забуття. У радянські часи воно було примусово забуте, а роботи художника знищені. Одним із перших, хто не побоявся ще на початку 80-х заговорити про Михайла Бойчука на повен голос, був заслужений художник України Богдан Ткачик, який разом із відомим діячем Ігорем Геретою організували вечір пам'яті з нагоди 100-річчя митця. Як цей вечір пам'яті організовувався? Я за дорученням Ігоря Герети поїхав тоді до Москви, до Леся Танюка. Лесь Танюк тоді працював у Москві в театрі. І з листом, той лист був адресований академіку Сахарову. І в листі Ігор Герета просив, щоб академік Сахаров допоміг, надіслав листа тоді в обком партії тернопільській, що є такий Лесь Курбас і є Михайло Бойчук. Люди, які знамениті в цілому світі, у світі їх знають. І коли цього листа мені підписали, і голова колишній, голова тоді Львівської організації спілки художників каже, а хто такий Михайло Бойчук? Навіть і він не знав, хто такий Михайло Бойчук. У Романівку зі Львова приїхав син Охріма Кравченка Ярослав, автор книжки «Школа Михайла Бойчука. 37 імен». Практично з дитинства я виріс на пам'яті про Михайла Бойчука, хоча, як то кажуть, взагалі про це не говорили. Вдома в нас завжди пам'ять про Михайла Бойчука була. З його роботами, з розповідями про нього я був знайомий з самого дитинства. Ну, батько, практично відбувши Сибір, відбувши покарання, приїхавши до Львова, підтримував власне ці традиції і дуже, ну, будемо сказати так, розвивав власне і техніку, і манеру, і образність Михайла Бойчука. Вітання від голови обласної ради Олексія Кайди передав керуючий справами апарату обласної ради Ігор Дулеба. Сьогоднішнє свято – це зроблено для того, щоб ми пам'ятали, що українська нація завжди дарувала світу великих митців, і люди, які живуть у селі Романівка Теребовлянського району, можуть з гордістю просто говорити, що саме з їхнього села вийшов величезний геній, який зробив величезний вклад в культурний, мистецький розвиток цілого світу. У рідному селі пам'ятають славний рід Бойчуків. Нам вдалося поспілкуватися із родичкою Михайла Бойчука. Дідусь чоловіка пані Марії був рідним братом видатного художника. Коли при житті Михайло Бойчук приїжджав в село, то було великою радістю для родини. Коли та вістка прийшла, сумна, звичайно, що його не стало, батько не вірив. Він довгі роки очікував, казав, що то є неправда. З нагоди свята біля пам'ятника братам Бойчукам відправили поминальну панахиду. Жителі села видали книжку «Романівка у спогадах», в якій також йдеться про Михайла Бойчука.
Народжувати радість, а народжувати в престижному медичному закладі – подвійно приємно. Тернопільський обласний перинатальний центр «Мати і дитина», що по вулиці Замковій, 8, буде найсучасніший у Західній Україні. Завдяки національному проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства» реконструюють об'єкт за найсучаснішими технологіями. Ось це подвір'я, мабуть, одне із найщасливіших в області. Тут продовжується життя, а скоро буде і найкрасивішим. У рамках національного проєкту «Нове життя» з ініціативи президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича в країні будуються перинатальні центри, центри матері і дитини. І це поки що перший такий центр будується в Західній Україні. Мені приємно, найперше, те, що вдалося добитися, що сьогодні є вже кошти. Кошти знайшли перші 7 мільйонів. Всього буде виділено в цьому році 37 мільйонів коштів. Є постанова уряду з цього приводу. І приємно те, що ми, не дочікуючись грошей, розпочали вже тут роботи. Оновлений головний корпус мають завершити 28 грудня. Сили вистачить, запевняють. Нині будівельні бригади працюють у три зміни. Доки сприяє погода, ведуться зовнішні роботи. Замінюють комунікації, перекривають дах. Цей час, що зараз є, що воно нам, щоб не заважало, ми підганяємо підчистове фарбування, а вже саме фарбування, навіть якщо буде мороз, ми його зможемо провести, тому що замовлена фарба морозостійка, якою можна виконувати роботи навіть при мінусовій температурі. Окрім реконструкції закладу, у пологовий будинок придбають і сучасну техніку. Уже найближчим часом буде можливість врятувати життя недоношеним малюкам вагою від пів кілограма. Це буде європейського лікувальний заклад європейського зразка, буде новітні технології застосовані, буде нове обладнання, будуть виходжуватися новонароджені, які будуть народжуватися 500 грам і більше. Майже 3 тисячі малюків народжують щороку у Тернопільському обласному перинатальному центрі матері і дитини. Чергову 94-ту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки відзначать цього тижня в нашому краї. У четвер, 1 листопада, у приміщенні обласного державного архіву відкриють виставку документів, присвячених листопадовим подіям 1918 року. Цього ж дня о 13-й годині розпочнеться урочиста хода від Майдану Волі до Миколинецького кладовища, де біля меморіалу українським січовим стрільцям відбудеться панахида. Захід організовано товариством «Меморіал» імені Василя Стуса і обласною спілкою політв'язнів та репресованих. Ввечері о 18-й годині в Катедральному соборі відбудеться літургія, по завершенні якої молодь прийде з запаленими свічками до пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Відправлять молебень. 1 листопада виповнюється 68-ма річниця з дня смерті владики, а 2 листопада о 16-й годині в приміщенні обласного академічного драматичного театру відбудеться урочисте зібрання громадськості, присвячене річниці створення ЗУНР. Концерт програму подарують майстри мистецтв та творчі колективи Зборівського району. Дві бронзові медалі здобула команда України на 6-й міжнародній учнівській олімпіаді з географії, яка відбулася в Аргентині. У складі української збірної виступав переможець Всеукраїнської олімпіади з географії, учень 11 класу Теребовлянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 Назарій Брощак. Під час змагання знавців географії журі відзначило нашого земляка як кращого доповідача, повідомляє сайт обласного управління освіти. У міжнародній учнівській олімпіаді з географії брали участь 64 школярів з 15 країн світу. У складі української команди, окрім Назарія Брощака, виступили ще троє школярів – з Києва, Миколаєва та Калуша. Завтра, 1 листопада, поминальний день. На цвинтарі запалюють свічки, приносять квіти. Обов'язок кожного – віддати шану померлим родичам і близьким. Традицію поминального дня тернополяни успадкували від Західної церкви. День пам'яті 1 листопада має римо-католицьке коріння, але його відзначають і православні, і греко-католики. Цьому обряду уже кілька століть, кажуть священники. Тернополяни до поминального дня готуються заздалегідь, впорядковують могили, висаджують хризантеми, вивозять сміття.
За словами за відділом похоронного бюро спеціалізованого комунального господарства ритуальних послуг Тернопільської міської ради Юрія Гуглевича, у штаті ритуальної служби немає стільки людей, щоб порядкувати залишені без догляду могили. І лише 6 прибиральників на 4 кладовища – Миколинецький, Пронятин, Кутківці та Підгородні. В результаті, якщо могила запущена, то вона її не упорядкована. Власник її не появляється, це часто буває. І ці могили є такі запущені, зарослі. Нічого ми з ними не вдіємо. То ви нічого не робите? Ми не робимо з ними нічого. Ми прибираємо тільки територію дороги, прибираємо місця складування сміття, прибираємо, вивозимо сміття, замітаємо дороги, а самі сектори ми не прибираємо. Люди шанують християнські традиції, вони вірять, пам'ять про людину житиме доти, доки хтось звідуватиметься до могили, молитиметься за упокій та запалить свічку. У Тернополі рух транспорту у поминальний день буде змінено. В управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку міської ради запевняють, що проблем із доїздом до кладовищ у жителів міста не буде. У нашому місті є 2 офіційних кладовища – у селі Підгородні та на вулиці Миколинецькій. Цей напрямок обслуговуватиме понад 30 транспортних засобів. Що стосується 1 листопада, то в наказі сказано, і він буде, і все це стоїть на контролі. Я практично через день здійснюю особисто контроль і диспетчера. 1 числа листопада, в день, як я його знаю, що називається Всіх Святих, буде працювати до кладовища в селі Підгородні 11, 27, 30 маршрути в повному обсязі, в повному 100% обсязі. Тобто інтервал руху буде приблизно 2 хвилини. Як практика показує попередніх років, що ця кількість одиниць, тобто їх є в межах 30, безпроблемно буде справлятися з тим потоком пасажирів, який буде. Але також буде диспетчерський контроль і мій особисто. Що стосується кладовища Миколинецьке, там працюють маршрути 5, 8, 18, 31. Я думаю, що також попередні роки показали про те, що цих маршрутів є достатньо. Але знову ж таки кажу, що також буде здійснюватися контроль як диспетчерською службою, так і мною особисто. І якщо на випадок того, я ще раз повторюся, буде перевантажено вже в центрі міста цей транспорт, я буду обов'язково реагувати і негайно, буквально в враховані хвилини, додати. У разі, якщо хтось із пасажирів зазнає незручностей у доїзді до кладовищ чи довго чекатиме на маршрутку, головний транспортник міста радить звертатися у міську раду або безпосередньо в міське управління транспорту. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам хорошого настрою і до зустрічі у наступних випусках Вістей.